Привіт, це Пиріжок. Зустрічай UMall.ua, новий маркетплейс твоєї країни. Створи магазин за 5 хвилин та отримай 100 гривень. UMall.ua – це миттєва реєстрація, відсутність абонплати, мінімальна комісія з продажів та понад 6 тисяч категорій товарів. UMall.ua – український маркетплейс з найкращими умовами, сучасним дизайном і величезними можливостями для продавців. Приєднуйся вже сьогодні і розширюй свій бізнес разом з UMall.ua.